Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. У центрі подій наш національний марафон. Ми повертаємося в прямий ефір. Для вас працює команда першого каналу «Суспільного мовника». Мене звати Андрій Дігтяренко. Зараз говоримо про таке. На тижні, що минає, мали одразу кілька обшуків Служби безпеки України храмів Української православної церкви. Зокрема, працівники СБУ під час обшуку у Свято-Миколаївському соборі у Чернівцях знайшли документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівників єпархіальних структур і виявили методички від кураторів з Москви. Раніше СБУ провела контррозвідувальні заходи у приміщеннях Києво-Печерської лаври та храмів УПЦ на Рівненщині. Там також знайшли російські пропагандистські матеріали, готівки на мільйони гривень, а ще й громадян Росії. Тим часом у Верховній Раді вже зареєстрували законопроект про заборону діяльності Російської православної церкви на території України. Щодо останніх дій, які пов'язані з діяльністю УПЦ, поговоримо з начальником відділу Державної служби України з етнополітики та свободи совісті В'ячеславом Горшковим. Вітаю вас, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую, що прийшли наживо. Це насправді дуже рідко останні дні відбувається, тож цінно, тим більше. Ну, тема насправді дуже складна, тому що тут і багато подій, плюс новий законопроект. Згодом ми, до речі, поговоримо ще з народними депутатами про його перспективи. Головне, про що можна говорити, УПЦ де юре, це не частина РПЦ. Правильно? Саме так. Тобто, якщо ми дивимося, як ця організація, як ці організації, як це об'єднання представлено зареєстрованими релігійними організаціями, то ми не знайдемо там ані РПЦ, ані МП. Але є певний канонічний зв'язок з російською церквою. Ну, і це, оскільки Українська православна церква – це колишній екзархат Російської православної церкви і історично багато різних зв'язків, то зрозуміло, що сили, які воюють проти України, вони зацікавлені впливати на Україну через цю організацію. І це треба Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є такі дані, скільки зараз вірян саме у ПЦ, незважаючи на те, що у нас вже декілька років йде перехід, да, створення ПЦУ, багато єпархій переходить, але все ж таки, напевно, багато ще людей, які саме ходять до цих єпархій, вони залишаються. Щодо кількості вірян, ми можемо орієнтуватись, єдині цифри, на які ми можемо орієнтуватись, це соціологічні опитування, але це ненадійне джерело. Тобто ці цифри, вони не показують кількість членів релігійних громад. Вони, скоріше, показують кількість прихильників тієї чи іншої конфесії. І тому, насправді, через таку загальну відсутність фіксованого членства в релігійних громадах православних церков, дуже важко порахувати, скільки насправді членів... Ну, приблизно, про які цифри ми йде мова? Ну, ми можемо говорити про кількість громад зареєстрованих або зареєстрованих релігійних організацій. Рік тому цифра була в районі 12 тисяч. Але треба враховувати, що частина єпархії, вони фактично анексовані Росією зараз на тимчасово окупованих територіях. Тобто ситуація зміниться. Ну, впевнений, що насправді багато таких людей. Я думаю, що ви з цим погодитеся. Давайте зараз поговоримо про законопроект щодо заборони російської церкви в Україні із його ініціатором, народним депутатом від фракції «Європейська солідарність» Миколою Княжицьким. Та доєднаємо до цієї розмови. Вже є також на зв'язку народний депутат, член фракції «Слуга народу» Олег Дунда. Отже, пане Миколе, скажіть, будь ласка, ну, розуміємо, що, напевно, законопроект, але дивіться, от ми почали з нашим експертом, який присутній зараз в студії, говорити про те, що УПЦ де-юре не є РПЦ. Чи дійсно ваш закон якось вплине взагалі на ситуацію? Поясніть, будь ласка. Закон забороняє діяльність РПЦ, її філії і організації в Україні. Є УПЦ частиною РПЦ чи не є? Це справа, яку повинен доводити УПЦ. З того, що ми бачимо, коли проходять обшуки СБУ в різноманітних парафіях, то там є прямі методички, в тому числі, які стосуються ведення служби, канонічності чи неканонічності тих чи інших церковних процесів. І це пряме підпорядкування РПЦ. Чи це було пов'язано з окремою парафією, чи з окремою єпархією? Чи це єдина система для цілої церкви, мають говорити слідчі органи. Наш закон забороняє діяльність РПЦ в Україні. Це по-перше. І по-друге, наш закон чітко регламентує, що лише ті організації, які отримали томос, можуть називатися православними. Тому що томос надавали
і державі, бо українська держава зверталася за наданням Томосу, і таке правило надання Томосу. І президент тогочасний, і парламент голосував за це. Я очолював комітет, який готував звернення до Варфоломія. Без цього Томосу би не було. Томос дається державі і народу, і церкві. Так от, Томос отримала держава. І відповідно до цього Томосу чітко визначено, яка церква є православною. Ми ж не кажемо, що ми можемо мати 20 католицьких церков. Очевидно, що католицька церква – це та, яка визнає Ватикан. Дивіться, у нас же є таке питання, як свобода совісті і свобода віросповідання. Якщо якісь люди створюють нову організацію, називають її новою католицькою церквою, вони ж, напевно, мають це робити. Мають право. Ні, не мають права це робити, немає таких організацій. Була спроба на Львівщині колись таку організацію створити на російські гроші, вона була заборонена і закрита СБУ. Так звана секта догналітів. Немає у нас жодної іншої католицької церкви, окрім тієї католицької церкви, яка існує. Тим більше, що католицька церква діє в нас вільно на території, а православна церква діє на прохання нашої держави. На основі державних актів української держави. Бо звернення до Варфоломія робила не лише церква, а українська держава в особі і президента, і парламенту. І в Томосі це абсолютно чітко сказано. І держава брала на себе зобов'язання перед отриманням Томосу. Так, як це відбувається і в усіх інших країнах, де православні церкви традиційно, історично є найсильнішими на цих канонічних територіях. Ну, ще, а це окрема велика тема, насправді, чи мають бути так тісно пов'язані питання державності і питання релігії. Пан Дунда у нас доєднується також до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, Олеж, ви готові голосувати за такий законопроект, якщо він буде поставлений на сесію? Доброго дня всім. Я одразу скажу, щоб більше не було таких запитань. Я готовий все голосувати, що йде на користь українській державі. Оце, що на користь, я все проголосую. Але я не впевнений, що цей законопроект є на користь держави. Тут пан Княжицький сказав про те, що мають право церкви, які там отримали Томос. Я нагадаю, що існування окремих церков це не буде заважати. Нагадаю, так от, у нас була така церква, а деякі церковні люди вважають, що вона до цього часу є УПЦ КП, яка не мала жодного Томосу, але нормально існувала і розвивалася в Україні, коли патріархом був Філарет. Тому, якщо ми приймемо навіть цей закон, це не заборонить існування московського патріархату, фактично московського патріархату в Україні. Ну, будуть вони без Томоса трошки на інших правах. Це ж питання про релігію та ідеологію, а не питання про законодавство. Стосовно УПЦ, взагалі, треба дивитися на це питання дещо ширше. Якщо ми хочемо заборонити, а безумовно УПЦ МП, давайте чесно про це говорити, це УПЦ МП, незважаючи на те, що МП там вже немає юридично. Це є шпигунською мережою в Україні. Ну, інших варіантів там не існує, ми бачили по результатам обшуків, що там знаходили. Але якщо ми хочемо це відрегулювати з точки зору держави, там треба дещо інше робити заходи. По-перше, ми бачили, що це УПЦ, вона пропагує русський мир, ідеологію русского миру. Якщо ми хочемо на це впливати, ми повинні в першу чергу прийняти законопроект про заборону ідеології русского миру в Україні. Тоді ми можемо, держава має відповідні речаги для того, щоб впливати. Пане Княжицький, я не призивав. Давайте дамо слово пану Миколі. Бо він все одно є автором проекту про заборону руського міра. Я дуже вдячний пану Дунді за його підтримку. Дуже прошу разом зі мною і з іншими співавторами з різних фракцій наполягати на його прийнятті. І хочу ще раз наголосити, що в моєму законопроекті, ми трошки не по темі говоримо, я повністю підтримую те, що зараз каже пан Дунда. Просто пан Дунда, на жаль, не читав ще того законопроекту, який подав не лише я, а й колеги з фракції «Слуги народу», серед авторів теж є. Їх є досить багато з фракції «За майбутнє», з «Відродження», з «Голосу». Там представники всіх фракцій є. І ми дуже довго радилися, обговорювали цей проект. Цей проект про заборону РПЦ в Україні. Так, як я відразу про це сказав. РПЦ – це є терористична організація. Тому давайте не будемо підмінювати понять. Ми наклали санкції на Гундяєва. Ми повинні заборонити його церкву в Україні. І я абсолютно переконаний, що пан Дунда теж це повністю пане підтримує. Пане Микола, тут питання в чому? Що де юре, закони звісують юридичні. Будь ласка, я все ж таки хочу з'ясувати. Жиско знову його тираду, ту, що він казав до цього. Чи стосується цей законопроект УПЦ? І на вашу думку. Цей законопроект стосується заборони РПЦ, МП і їх філій. УПЦ, якщо вона визнає Томос, вона абсолютно спокійно може продовжувати працювати на території України. Вона може змінити назву і працювати на території України. Законопроект жодним чином не стосується, і там не сказано про УПЦ, яку називають УПЦ МП. Це закон про заборону РПЦ і Гундяєва. Якщо ж УПЦ МП вважає себе філією,
А вони навіть в тому статуті, який прийняли, залишили грамоту, видану Олексієм, де сказано, що це є, по суті, філія РПЦ. І навіть цей статут вони навіть на своєму сайті не повісили. То так, тоді вони не можуть працювати як частина цього руського міра і РПЦ. Якщо вони окрема структура, вони мають повне право працювати, бо ми демократична держава, відповідно до українських законів. Якщо вони будуть їх порушувати, то СБУ, інші органи повинні припинити це порушення закону. Ось все, що ось я тепер сказав. Дякую. Ось тепер я особисто хочу зрозуміти. Олеже, ви погоджуєтеся з тим, що зараз пояснив нам пан Микола Княжицький? Дивіться, ну я ж хотів донести думку. Пан Микола за свою стару звичку просто перервав і не дав договорити. Можливо, я сказав дещо інше, щоб заставило його замислитися. Дивіться, по-перше, це треба вирішити питання за договорського міру для того, щоб наші правоохоронні органи могли приходити відповідно і засуджувати, і кидати за грати тих людей, які є проваджувачами, є прихильниками руського міру, а велика кількість священнослужителів від УПЦ, вони дійсно вони є такими. По-друге, у нас є дуже цікавий інструмент позбавлення громадянства тих людей, які мають російські паспорти, ми це вже бачили, а багато священнослужителів, ми вже бачили по обшукам, мають ці паспорти. І відповідно держава повинна включити цей механізм і це звернення до президента, таким чином витурити з України оцю шпигунську мережу, яка діє тут дуже давно. І по-третє, саме важливе, саме головне. Те, що ми бачимо, відбувається останні роки, там десь ми дивилися, 10 років, РПЦ фактично воно перестало бути православною церквою, воно стало єретичною церквою. І ці заклики, які гундяє про те, що вбивати, стріляти, воно не відповідає законам Божим. Тому, з моєї точки зору, це треба пробувати, вона не має права бути православною церквою. І тут, відповідно, перед УПЦ стає велике питання. Або воно стає філією єретичної церкви російської, або вона, використовуючи те, що фактично РПЦ як православної церкви не існує, говорить про те, що вона проходить процес самоочищення і забирає патріарший престол з Москви до України. І взагалі претендує взагалі на керування територією колишньої РПЦ з Києва і очолити цей процес. Дозвольте, і це є великий, великий виклик перед саме УПЦ, яким шляхом воно піде або знищить, очолить православний світ. Вивчав, що пишуть на сайті УПЦ. Насправді вони називають війну війною. Говорять про те, що багато навіть серед священників УПЦ, які зараз опинилися на окупованих територіях, є людей, які є патріотами України. Тобто, якщо подивитися, так би мовити, на офіційну риторику, там майже нема до чого підкупатися. Тобто, насправді, дійсно, зараз для УПЦ, для цієї великої організації, зараз ми якраз з нашим експертом в студії обговорювали, що багато парафій, насправді, в Україні, це велика кількість людей, які постійно ходять до цієї церкви і, напевно, вважають себе також патріотами України. Тобто, ми хочемо залишити і для цієї релігійної організації, і, відповідно, до людей, які є її прихильниками, так мовити, шлях інтеграції до України. Правильно, пане Княжицький? Я правильно все говорю? Тому, давайте я відповім, вже маю право на репліку. Дуже коротко. Пане Микола, я вибачаюся. Давайте відповім на після мене. Значить, дивіться. Не хочу, пане Микола. Давайте, зараз пан Княжицький, потім пан Олег Дунда. Да. Будь ласка. Дякую. Значить, ще раз кажу, що мій закон про заборону діяльності РПЦ і її філій в Україні. Він піддався жорсткій критиці. Всі радники Гундяєва, російські, всі інтерфакси, російські медіа повністю переповнені критикою цього закону, тому що вони не хочуть його допустити. Очевидно, що для священнослужителів, які патріотами в Україні, які є в УПЦ, а я теж знаю, що такі є. Очевидно, відкритий шлях до повної інтеграції в українську церкву, до того, щоб служити на основі українського законодавства і не бути частиною РПЦ в той чи інший спосіб, а цих способів є декілька. Безумовно, це дозволяє їм це зробити. Ніхто не збирається їх переслідувати. Але РПЦ в Україні бути не повинно. Так само, як і руського міра, це інший закон, про який пан Дуна згадав, я йому дуже вдячний, який, на жаль, не виноситься в зал вже досить довго. Але там досить чітко прописані вперше ці номінації, що таке руський мір і чому він має бути заборонений. Олег Дуда, вам слово. Дивіться, з моєї точки зору, найкращий варіант про це саме той, що очільники УПЦ повинні заявити про те, що РПЦ на сьогоднішній день фактично своїми заявами через свої заяви припинило існування. І вона
визнається єретичним сектою, не має жодного відношення до православ'я. І відповідності до цього всі приходи, які належали раніше РПЦ, переходять у підконтроль і передволодування і Києва, відповідно, під Онуфрія. І в даному процесі воно проходить УПЦ самоочищення, і Київ бере повністю контроль фактично над більшістю православ'я в світі. А цікаво, до речі, чи з народними депутатами України, з керівниками фракцій, з представниками відповідних профільних комітетів зустрічалися останні дні представники УПЦ і намагалися якось пояснити свою позицію? Взагалі, чи існує така комунікація, такий канал комунікації з цією організацією? Бо багато подій, ми ж якраз про це і говоримо. Напевно, важливо для і для народних депутатів зараз, і для представників УПЦ це. Ну, я вам скажу, що я, наприклад, в минулому скликанні очолював профільний комітет, тоді він називався «Питань культури і духовності». У нас постійно проводилися зустрічі з представниками Всеукраїнської ради церков, з представниками всіх конфесій, в тому числі і ОПЦМП, і інших українських конфесій. У нас був діалог. Ну, на жаль, в цьому скликанні такого великого діалогу з представниками російської церкви в нас немає. А якщо, як казав пан Дунда, предстоятель цієї церкви Онуфрій або будь-хто скаже, що вони дійсно і юридично доведе, що вони незалежні від цієї терористичної організації, тут я знов підтримую пана Дунду, яка називається РПЦ, то, звичайно, вони зможуть абсолютно спокійно продовжувати служити. Закон забороняє діяльність РПЦ в Україні і всіх пов'язаних з нею організацій. Це і має підштовхувати тих патріотів, які є в Українській православній церкві, до того, щоб не визнавати цей русський мір, РПЦ і цю терористичну секту, як знову ж таки буду цитувати пана Дунду. Олеже, як вважаєте, чи варто зараз, давайте дуже коротко відповідаємо, і ми далі продовжимо цю тему говорити з нашим експертом. Чи варто зараз депутатам встановити такий канал комунікації, щоб дійсно, ну, напевно, шляхом переговорів домовитися, щоб оцей шлях, про який ми говоримо, щоб дійсно перейшли, так би мовити, від РПЦ до дійсно стану української церкви, ця організація зробила? Дивіться, треба розуміти сутність депутата. В першу чергу ми комунікатори, які дбають про суспільство, громадянське суспільство на вулицях. Ми можемо себе в сесійній залі робити що завгодно, бити, вбивати, різати, але це все задля суспільства більше нічого. І тому це наш обов'язок стати комунікатором і наш обов'язок розмовляти з церковним і громадським суспільством. Дякую, дуже відповіли. Ну, я сподіваюся, що від слов до справ дійсно швидко зможете перейти. Дякуємо вам за цю дискусію. Цікаво було поговорити. Це був Микола Княжицький, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», і Олег Дунда, народний депутат від фракції «Слуги народу». Говорили про законопроект пана Княжицького і інших колег щодо заборони російської церкви. А от що, про що саме йде мова, тут якраз і була дискусія. Ми повертаємося до розмови з нашим експертом. Дякую, що були з нами і послухали наших народних депутатів. Ну, насправді багато що можна поговорити навіть стосовно цієї дискусії. Нагадую, що з нами В'ячеслав Горшков, начальник відділу Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Отже, головне, чи може така ситуація призвести до конфлікту всередині України? Не скажу, що це міжконфесійний конфлікт, бо це не є різними конфесіями. Ну, напевно, конфлікт всередині різних суспільств, громад. Практика показує, що до конфліктів призводять ситуації, які пов'язані з недотриманням норм закону. Тобто у нас є навіть зараз низка механізмів законних, які варто використовувати активно, і щоб всі розуміли, що закон він єдиний для всіх. Немає якихось спільнот, які за межами законодавчого поля. І тому особливо в умовах воєнного стану, в умовах такої загрози, яку переживає Україна, важливо, щоб всі вимоги, особливо стосовно питань безпеки, вони дотримувались. І особливо враховуючи організації, через які... Стосовно питань безпеки, про що мова? Про що мова? Щоб через релігійні організації не діяла агентурна мережа, да? Щоб церкви не ставали інструментами ворожого впливу. І тут важлива співпраця між державою і церковними структурами. Від церковних структур зараз всі очікують більш рішучої позиції стосовно того, стосовно відмежування від релігійних структур країни-агресора. Наприклад, нещодавно відбулася зміна церковного ландшафту в Україні, про що небагато хто знає. Церква, яка була структурою Російської Старообрядницької церкви, вони рішуче від'єднались від Москви, проголосили курс на автокефалію, і тепер у нас в Україні зареєстрована Древня Православна Церква України.
Нічого собі, це дійсно цікаво, і для мене особисто це новина. Теж важлива тема, насправді, наскільки держава має втручатися в ці релігійні справи. Зрозуміло, що з одного боку це дійсно безпека. Да? У нас зараз війна, і ну, бачимо, навіть ці обшуки багато чого показали. А з іншого боку, напевно, є документи міжнародні, які Україна підписала, які обмежують втручення, в тому числі, держави в такі справи. Так, питання релігійної свободи, воно дуже делікатне, і з ним треба дуже обережно поводитись. Тому будь-які законодавчі ініціативи мають бути максимально вивірені і такими, щоб потім не почалась низка судів, які Україна, наприклад, не здатна міжнародних, в яких Україна буде не здатна себе захистити. Бо це буде дуже соромно, якщо ми щось зробимо, а потім сторона, проти якої цей закон направлений, виграє суди, і Україна ще буде виплачувати компенсації. Тому всі питання треба ретельно продумувати і враховувати всі моменти. Я вважаю, що це можливо. Я вважаю, що церкви українські здатні бути від'єднатись від будь-якого ворожого впливу і бути по-справжньому українськими. Але треба розуміти, що процеси в релігійному середовищі відбуваються доволі повільно. Тому тут важливо запастися терпінням і налаштуватись на діалог для того, щоб не просто щось продавлювати силою, а переконувати і в тому числі представників навіть самих цих церков. Так, так. От ми говорили, до речі, про це з народними депутатами, що є насправді зараз момент, так би мовити, істини. Вони мають зрозуміти, на чому вони боці. Чи дійсно є можливість зробити з УПЦ, як вони називають себе Українською Православною Церквою, яка ніби не має жодних стосунків з Російською Федерацією, незважаючи на, так мовити, довгу історію, зв'язки, коріння і так далі. Дійсно зробити патріотичну організацію, яка би слугувала інтересам саме і української держави, і українського народу? По-перше, в спільнотах Української Православної Церкви достатньо патріотичних людей. Інша проблема, що є певні такі неприємні моменти з керівниками деяких церковних структур. І є проблема такого, скажімо так, відсутності повноцінного діалогу між Українською Православною Церквою і Православною Церквою України. Бо якщо ми згадували вже Томос, то фактично в Україні відповідно до цього Томосу є просто от православ'я, але воно поділено на декілька юрисдикцій. І питання, якщо Українська Православна Церква відмежується кардинально від Москви, яка подальша доля цих структур? Як вони мають вибудовувати стосунки з Православною Церквою України для того, щоб не було розділення між ними? І конфліктів. Бо ми бачимо, особливо, що навіть в регіонах насправді дуже, дуже великі конфлікти відбуваються. Відбувалося насправді вже багато років, коли ділять церкви, коли одна громада не пускає іншу громаду. Ну, відповідно, це створює додаткову напругу в суспільстві, яка зараз під час війни у нас і так достатньо. Саме так, на жаль. Тобто тут інколи не вистачає сили слова. І коли ми читаємо, наприклад, священне писання, то священнослужителі, вони названі служителями слова. І мені, наприклад, особисто хотілося б більше побачити і почути цю силу слова. В'ячеслав, а хто взагалі має відповідати за це бачення? От як будуть в майбутньому співіснувати такі різні релігійні організації? Який має бути шлях, який приведе нас всіх до взаєморозуміння всередині нашої країни? Я переконаний, що врешті-решт буде єднання. Але як довгим буде цей процес, це залежить від усіх сторін цього процесу. І тому, знов-таки, дуже-дуже конче потрібна комунікація. І зрозуміло, що є сторона, яка хоче комунікації, є сторона, яка не хоче комунікації. І тут треба застосовувати всі законні способи для того, щоб все ж таки діалог і пошук спільного блага, щоб цей процес відбувався. Так що треба, знаєте, є таке спеціалісти з медіації. Напевно, в цьому релігійному питанні конче не вистачає саме таких спеціалістів, які б могли би посадити представників різних громад за стіл переговорів і чогось досягти якоїсь спільної мети. Дуже дякую вам. Це був В'ячеслав Горшков, начальник відділу Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. До інших тем переходимо вже згодом. І дякуємо нашому гостю, що приєдналися. Дякую.